в тарифі електроенергія по грудню місяцю склала 1 993 000, я говорю, у тарифі. Ми фактично сплатили майже 2 мільйони, тобто трохи більше, ніж було планове. Але це не говорить про те, що ми розраховуємося 100% з підприємства ПАТ «Екобленерго». Тому що є ситуація така, що понаднормативні втрати, які не враховані під час розгляду самих документів комунального підприємства «Чернівці-водоканал» Національної комісії, і практично майже 30% не враховано. Є певна домовленість, що Національна комісія повернеться до цієї ситуації. Таких областей є декілька, не тільки Чернівецька область і місто Чернівці попало в цей список, де не враховані понаднормативні втрати. І це питання буде розглядатися найближчим часом. З урахуванням ситуації, яка є по використанню електроенергії на підприємстві, практично за минулий рік зекономлено майже 3 мільйона кіловат-годин. Але це не означає, що підприємство мало би сплатити менше за ту електроенергію, яку вона зекономила. Тому що протягом 2014 року 6 разів збільшений був тариф на електроенергію по першому класу, так само 6 разів був збільшений тариф по другому класу. І, в принципі, замість того, що ми мали десь в межах 3 мільйонів економії, ми практично її не побачили і не відчули. На сьогоднішній день є вже певні перемовини з банком «Діамант», де обслуговується підприємство «Чернівці-водоканал», для перекредитування тих 1 250 000, які є кредитними через Апісбанк, для покриття цієї суми повну, щоб ми залишилися у форматі тільки з тим банком, який на сьогоднішній день обслуговує підприємство «Чернівці-водоканал». Під ті ж самі 23% поки що обіцяно, які були в угоді з Апексбанку, для того, щоб не накласти додатковий тягар на плечі комунального підприємства «Чернівці-водоканал». На сьогоднішній день, що нас очікує по розрахункам з підприємством ПАТ «Екобленерго»? Ми плануємо попередньо приблизно 6 мільйонів 300 зібрати чистими коштами у січні місяці. Приблизно в межах 300 тисяч це будуть протоколи. Тобто загальна сума надходжень у нас десь очікується в межах 6 мільйонів 600, ну десь коло цього. Коли ж все ж таки буде не виконуючий обов'язки, але буде керівник, є ряд кандидатур, з якими на сьогоднішній день міський голова веде перемовини. Думаю, що найближчим часом вирішиться питання і по керівнику на постійній основі.